Дві книжки поета-інтелектуала, публіциста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя презентували в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Ми так і не встигли на фільм Федеріко Фелліні. І вже не встигнемо. Ви живете на зорі. Творча еліта Закарпаття та поціновувачі пера Дмитра Кременя зібралися, аби читати його вірші, згадувати життєвий шлях та обговорити новинки. Вибрані поезії і найновіші поезії, які досі не друкувалися під книжковою обкладинкою. Це книжки «Український апокриф» і «Сива райдуга». «Сива райдуга» особливо цікава літературознавцям, оскільки вона містить, крім поезії, а також літературні портрети, автосельветки, містить роздуми, шевченківську промову пана Дмитра Дмитровича і такі навкололітературні, частково мемуарні матеріали. Не тільки історико-філософська поезія, а й хрестоматійна так охарактеризувала літературні новинки Іванна Кугутич. Привернуть увагу читача і вірші на воєнну тематику, адже автор був близький до подій 2014 року в Україні, мав активну громадянську позицію, а також виконував волонтерську місію. У мене багато особистих спогадів, бо ми були дуже близькими з Дмитром. Тому він був завжди дуже зосереджений, його основний хліб був це книжка, і він завжди читав, завжди цікавився, завжди писав, зосереджувався. У нас було багато дуже спільних вечерів, спільних розмов, спільного часу, який ми проводили разом. І я відправив його, провожав у ту далеку дорогу напередодні навчального року 75-го. Автобусом із Довгого, коли він вже поїхав у Казанку і залишився на Миколаївщині. Долучився до укладення збірок та, власне, і самого літературного заходу мовний омбудсмен та син письменника Тарас Кремень. Творчі свідомого українського письменника, шевченківського лауреата з Закарпаття Дмитра Кременя відома світові, але повинна бути доступною кожному українцю. Тому поява 5 різних видань за останні 5 років, надрукованих у різних видавництвах і навіть країнах, це про те, щоб в кожній сільській школі, бібліотеці, в освітньому процесі, в підручниках вивчали творчість Дмитра Кременя, як і багатьох наших інших письменників країн. Ми з батьком зробили декілька десятків різних книжок, починаючи з 2001 року. У нинішній буремний час поезія – наш надійний духовний оберіг та своєрідний культурний імунітет, каже Тарас Кремінь. А творчість Дмитра Кременя назвав не тільки вишуканою і вистояною на часі випробувань лірикою світового рівня, а й знак якості, яким повинен пишатися кожен українець, який поціновує сучасну українську культуру і переконаний, що від цього залежатиме і майбутнє України.